Дніпро в свій день народження рясніє на всеукраїнські рекорди. Поряд із найбільшою карнавальною ходою на фестивальному причалі встановлювали рекорди гастрономічні. А саме найбільший сендвіч у формі бика та найбільша кількість закусок до пива. Ми нарахували 140 видів закусок до пива. Ви знаєте, навіть я не уявляла, що є стільки закусок до пива. Також ми маємо 1400 сендвічів, які представлені сьогодні для всіх, хто присутній на святі. Всі будуть дегустувати ці сендвічі. Бик вийшов солідних розмірів, каже експертка. 5 метрів 60 сантиметрів у довжину та 1,80 сантиметрів у висоту. А тарілка закусок мала діаметр 2,5 метри. Після реєстрації рекордів усі страви в народ на дегустацію. Ми маємо 140 тарілочок, з яких є закуски до пива. Ми маємо величезну тарілку в діаметрі 2,50. Смачного! Ще не куштувалися, зараз будемо куштувати. Смачно, смачно. Супер, супер, рекорд України. Дякую, добра всім, здоров'я. Містянам всім. Очень вкусный праздник, очень вкусные закуски, очень вкусный сегодня день, настроение, даже погода изменилась. Так всех напугал утром дождь, и сейчас солнце, отлично, приходите все, не сидите дома. Станислав Пивонос, Тарас Іванов, новини 9 каналу.